На Харківщині по повній зганьбився працівник ДАІ міліціонерської в ДТП, будучи п'яним. Чоловік та його пасажири поводилися неадекватно. Інспектор одразу почав роздягатися, щоб сховати форму та погони. А його товариш взагалі бігав навколо машини, у чому мати народила. Смотрели, як на клоуна в цирку. Та нахуй ти знімаєш штани, придурок. На трасі під Харковом злетіла у кювет «Червона дев'ятка». Ані загиблих, ані постраждалих. Ця аварія точно не потрапила б до надзвичайних новин, якби не одне «але». Проїжджали мимо, побачили ДТП, хотіли допомогти, може там пострадавші були, і побачили, що за рулем був нетрезвий працівник міліції в формі. Міліціонер ледь тримався на ногах. Щоб не привертати зайвої уваги, одразу скинув форму. Але замаскуватися під цивільного не вийшло. Скорее всего, он хотел скрыть, что он сотрудник милиции. Вот, он разделся полностью, который был голый, а штани думал, если он вывернет, то никто не поймет, что это штани сотрудника милиции. Разом із міліціонером у машині їхали його дружина та кум. Останній почав відганяти від авто небажаних свідків. Сварився, погрожував неприємностями та врешті вирішив зняти із себе труси. Давай посмотрим на тебе. Подивися, куди ти, блядь? Молодець, давай. Свідки поводилися теж не надто чемно. Міліціонера скрутили, відібрали в нього документи і слів при цьому не підбирали. Я бажаю. Я бажаю. Саня, уберіть цього припічку. Лицо з землі. Стой, стой, стой. Опа. Смотри, бабла. Опа, мусор галимий. Єбать його в рот. Мартинов! Роти ДПС ДАІ. Крім посвідчення, активісти побачили у гаманці інспектора чималу суму грошей. Кажуть, даїшник мав при собі 3 тисячі гривень та 5 тисяч рублів. Припускають, це денна виручка інспектора. Він стояв на посту Валки, це направлення Криму, тобто росіяни їдуть. Видимо, рублі, у нього хороший день удався, і він вирішив з товаришем відмітити. Він їхав тільки з поста в формі. Опрятний. Активісти не роз'їхалися, навіть коли на місце аварії прибув головний даїшник області. Усім кортіло дізнатися, скільки саме випив горе-інспектор, перш ніж сісти за кермо. Петрович, дуй. Петрович, ДТП. Дуй давай. І? 2.04! А це вже наслідки. Сьогодні в день на плацу збирають увесь особовий склад ДАІ області. Начальник ледь стримує емоції. Тяжело буде сахнутися, значить, від того дерьма, який навчив поступок нашого сотрудника. Головний даїшник Харківщини каже, йому про підлеглого і розповісти нічого. Чоловіку 26 років, у ДАІ працював лише 3 місяці. Має звання старшого сержанта. Під час ДТП міліціонер був не на службі. Він змінився після служби. Вот. Поїхав з кумом віддихати на річку. От він напився з кумом. Банальна історія просто. Є приказ начальника УВД, є приказ міністра, що за управління автомобілем в тяжкому стані безальтернативне увольнення сторонного утримання. Наказ про звільнення зачитують прямо на плацу. Ще четверо керівників інспектора п'яниці отримують суворі догани. Сам винуватець скандалу на люди так і не з'явився. Колеги припускають, він ще не протверезів. Не міняє взагалі.